Добрий вечір. Підсумок подій дня у фактах. Карантин – це не канікули або відпустка. Самоізоляція – це нова життєва філософія всіх свідомих людей по всьому світу. Міністр охорони здоров'я Ілля Ємець закликає українців не нехтувати протиепідемічними заходами, адже ситуація з поширенням коронавірусу вкрай серйозна. Не ставте під загрозу своє здоров'я та здоров'я ваших близьких. Якщо ви не пішли на роботу, це не означає, що треба ходити в гості до друзів. Ми наполягаємо, щоб ви залишалися вдома. Влада робить дуже правильні кроки. І у разі необхідності ми будемо вводити ще більш жорсткий режим. Навіть якщо це комусь не подобається. Про заходи захисту та особистої гігієни вкотре нагадав українцями президент Володимир Зеленський. Він традиційно звернувся до народу щодо ситуації з коронавірусом, розповів, сьогодні виконується 57 авіарейсів, якими мають повернутися додому понад 11,5 тисяч людей. Це наші громадяни, які застрягли, зокрема, в Австрії та на Шрі-Ланці. Також разом із польською залізницею мають запустити спецпотяг для евакуації українців з Польщі. Президент наголосив, що сьогодні підписав закон, який забороняє банкам підвищувати пеню, відсотки за кредитами на споживчі потреби. З 1 квітня уряд буде готовий виплатити додаткову 1000 тим пенсіонерам, які мають менше 5000 гривень. Запевнив, студентів із гуртожитків не виселятимуть, а працівникам сфери освіти та науки нагадав, що їм рекомендовано максимально перейти на дистанційну роботу, при цьому середня зарплата всім буде збережена. Роботодавців президент закликав не змушувати людей писати заяви на звільнення. Це незаконно. Люди, ніхто не може змушувати вас піти за власним бажанням, якщо такого бажання у вас немає. Що стосується приватних компаній, я закликаю керівників не тільки не порушувати закон, але й перш за все залишатися людьми. Коронавірус пройде, криза також, прибутки повернуться, а честь та повагу повернути не вдасться. Нині в Україні коронавірус лікують у 12 пацієнтів – в Чернівецькій, Київській та Житомирській областях. У Чернівецькій обладміністрації розповіли, хворі діти та їхні батьки почуваються добре. Одразу після першої доби в них знизилася температура і ні в кого немає лихоманки. Пневмонію також не виявлено. Нагадаємо, лікарям, в яких підтвердили коронавірус – 10 років, рік і 10 місяців і 6 місяців. Усі в лікарні. А от причину загибелі 33-річної чернівчанки, у якої вже після смерті виявили коронавірус, буде з'ясовувати поліція. Адже родичі померлої звинувачують лікарів у неналежній допомозі. Натомість медики запевняють, жінка мала складну патологію нервової та ендокринної системи. Тим часом ВООЗ передала Україні другий набір реагентів для діагностування зразків на COVID-19. Він розрахований на 5 тисяч реакцій, цього вистачить понад 1 600 000 людей. Міська влада Києва розробляє план спецзаходів, щоб столичний метрополітен відновив свою роботу, але з обмеженнями. Про це заявив секретар Київради Володимир Прокопів. Кого саме пускатимуть у підземку і за якими довідками, а для кого вхід у метро буде заборонений, всі ці моменти вирішують. Поки ж кияни намагаються знайти інший спосіб переміщення без підземки. Чи зросли ціни на таксі, як люди допомагають одне одному в цій ситуації – наш наступний сюжет. Щойно стало відомо, що підземка зупиниться, кияни кинулися шукати план «Б». У соцмережах пропонують підвезти сусідів, жителів мікрорайонів безкоштовно. Якщо ви точно здорові і у вас хороше настроєння, добро пожаловати. Стоїмость проїзду безплатно. Артем у таких критичних випадках користується таксі. Разом з нами намагається викликати. Звідси і до мого дому – це вулиця Теліги. Додаток показує звичайну ціну, яка була тиждень тому. Бачу 70 гривень, я вважаю цю ціну звідси на вулицю Леоніда Теліги, це адекватна ціна. Вартість поїздки на таксі майже не змінилася. Трохи дорожче вранці та ввечері у години пік. Але це традиційна історія. Однак, як з'ясувалося, під час карантину кияни не особливо користуються цією послугою. Хтось боїться, але насправді пояснення банальніше. Хто міг дозволити собі таксі, просто сидить удома. Принял один заказ в 8 утра с Курневки сюда. И вот это стою ни одного заказа и близко нет. Я в день работал по 15 заказов, а сегодня за 4 часа 2 заказа я сделал. Цена, яка была, такая зупинилась.
Таксисти готуються, що в годину пік пасажири таки будуть. Антисептик ввожу, ручки витираю після кожного пасажира. Ще менше клієнтів у таксистів передмістя. Мало людей. Після 12:00 порожні електрички вже просто проїжджають повз, не зупиняючись. Вони також на карантині. Пан Валерій приїхав у Боярку, що під Києвом, аж із Кривого Рогу, на роботу. Якщо не зустріне зараз ніхто, як повертатися додому – невідомо. Якщо зараз мене не зустрінуть, через час, то я не знаю, що робити. Тепер автостоп – мало не єдиний спосіб доїхати тим, хто живе під Києвом. Усі приміські маршрути закриті. Так їхали сьогодні вранці, так повертаються й назад. Ніхто не зупиняється. Я живу 40 кілометрів, Бородянка, 40 з чим-то кілометрів від Києва. Мені кожен день, хто буде давати 500 тисяч гривень на дорогу? В місцевому АТП, кажуть, зробити нічого не можуть. Карантин є карантин. Але планують налагодити перевезення по 10 людей. Так, ми плануємо. Там можна як по 10 чоловік, але... Понимаете, есть некоторые сложности, формальности, которые пока руководство занимается. Мы просчитывали, это довольно, невыгодно, скажем честно, по 10 человек возить, но надо идти навстречу пассажирам. Однак поїдуть і встигнуть точно не всі. Оксана Михайлова, Ольга Читайло, Данило Тузов та Владислав Костюков. Факти ICTV. Хворим на коронавірус виявився народний депутат Сергій Шахов. Нині перевіряють усі його контакти та людей, які зустрічалися з ним останніми днями. Серед них і спікер парламенту Дмитро Разумков. Сам нардеп у своєму зверненні сказав, що почувається непогано. Тим часом Кабінет міністрів виділив 70 мільйонів гривень для закупівлі засобів індивідуального захисту і розробив механізми для повернення ще 35 тисяч українців додому. Володимир Михайлов продовжить тему. Коронавірус дістався українського парламенту. Інфікування підтвердили у народного депутата з групи «Довіра» Сергія Шахова. Після поїздки в Європу йому стало зле. Три дні тому температура піднялась до 38. Він викликав лікарів, здав аналізи на грип, які дали негативний результат. Тоді в Шахова взяли аналіз на коронавірус. Сьогодні, тільки сьогодні, уявіть, зателефонували мені лікарі з... лабораторії, і типу сказали, що підтверджується коронавірус. Зразу хочу всім зазначити, це не так страшно, як його малюють. Треба прибирати паніку. Я сьогодні знаходжуся на карантині, вдома. Нікого не підпускаю до себе. Цього тижня Шахов у парламенті не з'являвся, однак минулого був на екологічному комітеті, через що всіх його членів відправляють на двотижневу обсервацію та проводять дезінфекцію приміщень. Попереджаючи можливість, що китайська недуга теоретично може уразити і владну верхівку, прем'єр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну запропонував законопроект, яким повноваження, наприклад, уряду на час карантину може виконувати Рада або Президент. Так само повноваження президента можуть виконувати інші органи влади. Уряд також створює координаційний центр протидії економічній кризі та готується відшкодовувати українцям частину комуналки. Тобто ми своєю постановою ввели карантин, ми закликаємо людей бути вдома. Держава має взяти на себе часткове відшкодування комунальних послуг, які зростуть у зв'язку з постійним перебуванням людей на самоізоляції вдома. Прошу розрахувати відсоток відшкодування, суму, яка необхідна, за необхідності категорії громадян, або сказати, що це має бути для всіх без виключення. А ще прем'єр вимагає від ректорів вишів не виселяти з гуртожитків студентів, адже через карантин вони не матимуть, як дістатися додому. Тим часом компанія SkyUp відкриває пільговий продаж квитків в 17 місць світу, щоб українці, які застрягли за кордоном, змогли повернутися додому. Для компанії Україна відкриє повітряний простір. Відкриває продаж квитків на нерегулярні рейси, наголошую, нерегулярні рейси. Заходьте на сайт авіакомпанії SkyUp, дивіться на дати, на які плануються ці рейси, купуйте квитки за пільговими цінами, наголошую, за пільговими цінами, і повертайтеся в Україну. Загалом додатковими рейсами планують повернути понад 35 тисяч українців. Готують потяги для українців з Німеччини, Чехії та Польщі. Зараз складають графіки, уточнюють прізвища. Христина Величанська, Володимир Михайло, Оксана Михайлова. Факти ICTV. Тим часом внутрішнє сполучення в Україні перекривають. Сьогодні зранку останні рейси здійснювали міжміські автобуси. Авто та залізничні вокзали закривають. У Чернівцях, Дніпрі та Сумах вже припинили рух громадського транспорту. Так само діють і в інших містах. Далі наш репортаж з регіонів країни.
І так тричі на день. У Чернівцях від сьогодні почали дезінфікувати вулиці. Дороги і тротуари миють із додаванням хлорованого засобу. Він безпечний для людей і домашніх тварин. Вже тиждень обробляють вокзали і громадський транспорт. Щоправда, віднині тролейбуси і маршрутки тут взагалі не курсують. На виїздах з області облаштували 5 пунктів пропуску, де цілодобово чергуватимуть рятувальники, медики та поліція. Вони дезінфікуватимуть транспорт і вимірюватимуть температуру у пасажирів і водіїв. Рішення про ізоляцію області ухвалять уже завтра, а від сьогодні на карантині 3 села, де зафіксовані випадки зараження коронавірусом. В'їзд і виїзд туди заборонений. Йдемо пішком. На Київщині понад сотня пасажирів по обіді застрягла в електричці. Зі столиці потяг відправили, але до Козятина не довезли і висадили у Фастові. Лише тоді мерія організувала 3 додаткові автобуси. В Одесі на роботу не виїхала половина маршрутних автобусів. Загалом це 9 перевізників, які відмовилися працювати через штрафи за понад 10 пасажирів. В большинстве частных парков это привлеченный транспорт, а водители не вытягивают даже себе на зарплату. У Сумах на обмеження в транспорті першими відреагували водії комунальних тролейбусів та автобусів. Щоправда, на одній із зупинок за місце в салоні влаштували штовханину. Бої на СКД не пускають тролейбус людей. Тільки 3 чоловіка. Согласно постанові Кабінету міністрів. Водій Віталій у повному обмундируванні, у масці та із постановою Кабміну. Тепер будемо працювати, посадка пасажирів буде відбуватися на одну двір з чітким підрахунком пасажирів. Пасажирів у транспорті на зупинках поменшало. Кажуть, виходять з дому лише за нагальної потреби. Я сиджу на карантині, але я вийшла тільки за субсидії, щоб отримати від банку субсидію свою. І тепер я ось півдня не можу доїхати додому. Гідний приклад, як берегтися і дотримуватися карантину, показує Львів. Зазвичай гамірний центр міста сьогодні майже порожній. Жителі дослухаються до вказівок влади і за можливості не виходять із дому. У маршрутках і трамваях також нелюдно. А по місту почали їздити машини з гучномовцями з актуальною інформацією щодо життя Львова в умовах карантину. Таких машин 6 по одній у районі. Шановні львів'яни, у місті введено режим карантину через небезпеку поширення коронавірусу. Тим часом в області формують спеціальні маршрути, які довозитимуть медиків, рятувальників, працівників пошти і бригад комунальних підприємств. Адже їхня робота вкрай необхідна для життєдіяльності міста. У нас вже є на сьогодні напрацьовано близько 540 видів умовних маршрутів, ті, які нам конче необхідні. Це є лікарні, це є окремі підприємства, які носять стратегічний характер. Крім того, Львівщина окремо преміюватиме медиків 4 закладів, які приймають хворих на коронавірус у розмірі посадового окладу. Нині у Львівській обласній інфекційній лікарні 24 людини з підозрою на коронавірус. Їхні аналізи відправили до Києва на перевірку. Поки результатів немає. Ірина Тимчишин, Мирослав Прокопюк, Назар Бурхан. Факти ICTV. На передовій сьогодні було 8 атак окупантів. На щастя, без втрат. Терористи обстріляли позиції українських військових поблизу Мар'їнки з протитанкового гранатомета. Також гатили заборонених мінськими домовленостями мінометів. Днями ворог застосував тактику випаленої землі біля селища Новогородське. Вигорів величезний шматок поля. Бійці припускають, чужинці чи то маскували димом своє пересування, чи то сподівалися, що вогонь перекинеться на їхнє укріплення. Ну, от когда вот лазили парни, пытались затушить, то вроде, не стреляли по нас, но пытаются обычно вот спалить. У нас же деревянные везде, можно сказать, споруды, чтобы спалить позицию какую-то или зафиксировать позицию. В Україні надзвичайну ситуацію запровадили у 3 областях – Чернівецький, Житомирський та Київський. Чим відрізняється надзвичайна ситуація від надзвичайного стану? Що саме вона передбачає і хто здійснює контроль у такому випадку? Дивіться далі. Надзвичайна ситуація в Україні запроваджена у 3 областях. Чернівецький, де найбільша кількість виявленого коронавірусу. Житомирський, де померла пенсіонерка. І відсьогодні у Київській. Терміни «надзвичайна ситуація» та «надзвичайний стан» переплутали навіть сьогодні на сайті Міністерства внутрішніх справ, де опублікували можливий список обмежень для жителів Київщини. Серед яких особливий режим в'їзду-виїзду в область, заборона страйків та навіть можливість примусового вилучення майна для нагальних потреб. Так от, це все можливо лише при надзвичайному стані. Його може своїм указом запровадити лише президент і затвердити Верховна Рада.
Але рішення, яке ухвалював Кабмін, стосується лише надзвичайної ситуації. І це більше сигнал не для населення, а для органів місцевої влади. В області створено тимчасову протиепідемічну комісію при Київській облдержадміністрації. В неділю 15 березня на засіданні оперативного штабу затверджено заходи протидії поширенню захворювання. Затверджено чіткий план та алгоритми координації діяльності між закладами охорони здоров'я. Місцева влада повинна організувати систему сповіщення населення про ситуацію, локалізувати проблему, а за необхідності евакуювати жителів. Інших прав і свобод не обмежують, але все в рамках загальнонаціонального карантину. Щоправда, в Україні не виключають запровадження надзвичайного стану, якщо буде необхідність у жорсткіших заходах для зупинки коронавірусу. До речі, через коронавірус надзвичайний стан вже діє у США, Італії, Словаччині, Чехії, Естонії, Іспанії та Румунії. Кількість інфікованих у світі на коронавірус зросла до 212 тисяч людей. Майже 8800 померли, одужало 84 тисячі людей. Країни по-різному борються з недугою. Сумне лідерство в Італії. Кількість смертей за добу зростає. Напередодні 475. Суворий карантин поки не допомагає. Не покращується ситуація і в Ірані. 147 смертей. І в Іспанії 90. А от у Китаї лише 13 нових випадків інфікування. Епідемія там пішла на спад. На малолюдних вулицях вже можна не носити маски. Відкриваються ресторани і крамниці. Влада Китаю радить для боротьби з коронавірусом використати японські ліки «Авіган» та «Фавіпіравір». Медикаменти ефективно проявили себе на випробуваннях у двох шпиталях. У пацієнтів швидше відновлювалися легені, так само, як і температура поверталася до норми. Японські лікарі не такі оптимістичні. Кажуть, вони допомагають нетяжким пацієнтам, у критичній ситуації не дієві. Ці ліки розробили 2014 року проти лихоманки Ебола. Світ втомився панікувати і жартує з коронавірусу. У США кепкують з покупців, які в неймовірній кількості купують туалетний папір. Чоловік у штаті Індіана виклав кілька рулонів на капот машини, зробив напис «Віддам безкоштовно, лише попроси мене». А в штаті Арканзас флористи прикрасили свою крамницю рулонами туалетного паперу у вигляді букетів, навіть зі святковою стрічкою. А в Іспанії тисячі людей на карантині вигадали новий флешмоб. Вони виходять на балкони і стукають в кастрюлі. Так вони реагують на розслідування Швейцарії про те, що колишній король Іспанії Хуан Карлос отримав від Саудівської Аравії 100 мільйонів доларів. Іспанці вимагають від монарха віддати ці гроші на боротьбу з коронавірусом. Це всі новини на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові і до зустрічі завтра.